говорили в Чернігівській області, через дві дні. Нашою спікеркою сьогодні виступає пані Наталія Гудзіцька, директор департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської області. Пані Наталія, прошу вас до слова. Так, доброго дня всім, шановні представники засобів масової інформації. А сьогодні проінформую на тему стан погодження з відходами регулювань у Чернігівській області. Отже, на сьогодні в Чернігівській області опубліковується 16 700 тонн відходів від руйнувань, що утворилося внаслідок пошкодження будівель та споруд під час бойових дій, терористичних актів чи диверсій, а також під час ліквідації, робіт з ліквідації їх наслідків. Проте хочу сказати, що ця цифра не точна, тому що органи місцевого самоврядування візуально, скажімо так, визначають обсяги цих відходів, тому що відсутня методика на сьогодні щодо обрахунку цих відходів. Це по-перше. І по-друге, наприклад, такі громади прикордонні, як Новгородцівська, Семенівська, Сновська, Городнянська, вони постійно піддаються обстрілам, тому, відповідно, обрахунок провести неможливо, тому що це створює загрозу для людей. А ми розуміємо, що щодня відходи від руйнувань збільшуються. Наразі такі відходи розташовані на території 21 територіальної громади області. Перелік можна побачити на слайді цих громад. Також варто зауважити, що у вересні 2022 року урядом було постановою уряду затверджено порядок поводження з відходами, що утворилися у зв'язку з пошкодженням будівель та споруд внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій або проведення робіт з ліквідації їх наслідків. Документом визначено алгоритм проведення робіт з обліку вище перерахованих операцій по утилізації, по обробленню відходів відповідно повноваженими органами місцевих територіальних громад. Зокрема, такі відходи можуть бути використані повторно. Наприклад, в таких випадках, як сировина для підсипки лісових доріг чи якихось інших ґрунтових доріг, як виробництво бетону, наприклад, чи інших якихось піщано-щебеневих сумішей. Також хочу сказати, що ці відходи від руйнувань мають бути розміщені в окремих місцях або на існуючих полігонах, якщо потужність цих полігонів існуючих дозволяє розташування цих відходів саме в цих місцях. Отже, місця тимчасового зберігання – це спеціально обладнані або пристосовані земельні ділянки, де можна зберігати відходи від руйнувань протягом періоду воєнного стану або одного року з дня припинення чи скасування воєнного стану. До повноважень органів місцевого самоврядування відноситься визначення цих земельних ділянок та формування їх. А також органи місцевого самоврядування подають відповідний пакет документів з клопотанням до обласної військової адміністрації щодо визначення саме цієї земельної ділянки місцем тимчасового зберігання відходів. Обласна військова адміністрація, відповідно, своїм розпорядженням визначає цю земельну ділянку як місце тимчасового зберігання. Також хочу сказати, що такі місця організовуються з відповідними вимогами. Зокрема, наприклад, від об'єктів водного фонду має бути відстань не меншою, ніж 2 кілометри. До житлової або громадської забудови чи об'єктів соціальної інфраструктури відстань не може бути меншою, ніж 500 метрів. 200 метрів не менше від сільськогосподарських угідь, доріг загального користування та залізничних шляхів загальної мережі. Та 50 метрів від лісів.
Також на місцях тимчасового зберігання забороняється розміщувати будь-які інші відходи. На сьогоднішній день, відповідно до звернень органів місцевого самоврядування, розпорядженнями начальника Чернігівської обласної військової адміністрації в області визначено три таких місця тимчасового зберігання відходів від руйнування. Це такі території, як Кисилівська територіальна громада, за їхнім поданням визначено дві земельні ділянки, та Іванівська сільська рада, одна земельна ділянка. А на сьогодні, на жаль, Чернігівською міською радою ще не відведена така територія, але вже розпочато роботи щодо формування такої земельної ділянки. Демонтаж пошкоджених або зруйнованих будівель проводиться як самостійно сільськими радами, так і за кошти міжнародних партнерів. Так, на сьогодні в рамках співпраці Чернігівської обласної військової адміністрації з програмою розвитку ООН в Україні за підтримки фінансової підтримки уряду Японії та Європейського Союзу реалізуються такі проекти, як сприяння безпеці людей в Україні шляхом реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною, та підтримка якнайшвидшого відновлення у місцевостях України, що постраждали від війни. Одне з основних завдань цієї програми – це надання міжнародної допомоги з ліквідації наслідків від військової агресії, у тому числі посилення спроможності органів місцевого самоврядування у сфері поводження з відходами від руйнувань. І от ви бачите на слайді, що 5 громад беруть участь в цьому проєкті, про які я вже сказала, і також цей проєкт реалізовується не лише в Чернігівській області, а й в тих областях, які постраждали від війни, ну і, зокрема, в Чернігівській. Також за кошти міжнародних організацій в цих громадах, про які я сказала раніше, вже оброблено і перевезено на місця тимчасового зберігання 22 тисячі 400 тонн відходів від руйнування. Ви бачите також на екрані в розрізі громад – це Іванівська, Київська, Кисилівська, Новобелоуська. І, відповідно, обсяги відходів від руйнувань також вказані на екрані. Це от Іванівська сільська рада – більше 8,5 тисяч тонн. Якраз Київська сільська рада близько 2 тонн, Кисилівська сільська рада майже 12 тисяч тонн і Новобелоуська сільська рада біля 3,5 тисяч тонн. Тому чекаємо, що найближчим часом сюди додасться ще й Чернігівська міська рада і будемо також працювати над продовженням реалізації цього проєкту. Також в рамках проєкту Новобелоуська сільська рада хочу сказати, що даний обсяг робіт вони виконали більшість власним коштом. Варто зауважити, що під час демонтажу будівель і споруд особлива увага приділяється також і небезпечним відходам. Це такі, зокрема, як азбестомісні відходи. Азбестомісні – це матеріали, які містять азбестові волокна. Це, наприклад, от такі, як там шифер. Ми розуміємо, що більшість будівель, які будувалися ще там при Радянському Союзі, так вони містять в основному покрівля – це з шиферу складається. Тобто азбестомісних відходів достатньо на території цих громад, які постраждали від бойових дій. Також варто зазначити, що так як ці відходи небезпечні, то вони небезпечні також і для життя людей. Наприклад, якщо оброблення з цими відходами
тягне за собою такі наслідки, як погіршення стану здоров'я, наприклад, і це сприяє утворенню якихось хвороб, то зрозуміло, що ці відходи не можуть бути, наприклад, якось проводити операції з відходами, і ці відходи, вони виокремлюються з загальної маси, і, скажімо так, щоб вплив цих відходів був якомога менший на людей і на навколишнє середовище. Для розводів постраждалим громадам також надається техніка за кошти міжнародних організацій. Так, у рамках проєкту Організації Об'єднаних Націй громади отримали нову техніку, досить потужну, яка відповідно допоможе їм проводити всі ці роботи з розбирання завалів, з перевезення, зберігання. Це такі громади, як Іванівська, Київська, Кисилівська, Новобілоуська, Новобасанська та Чернігівська. Це 17 сміттєвозів, 4 самоскиди та 8 одиниць різної важкої техніки. Також найближчим часом очікуємо ще додатково на область контейнери для сміття. Хочу сказати, що ця допомога досить важлива для громад, тому що бюджети місцеві не настільки спроможні виконувати всі ці роботи, які необхідно виконувати на сьогодні в області. Ну так, якщо коротенько, то все. Дякую. Якщо є якісь запитання. Пані Наталі, так, дякую за відповідь. Можемо перейти до запитань. Якщо є якісь запитання, то можемо. За перший квартал 22 мільярда гривень завдано збитків навколишньому середовищу Чернігівської області. Це офіційні дані Державної екологічної інспекції Чернігівської області. І ще один момент, що ви кажете, що на Чернігівщині є місця, куди збуде відходи. Це Кисилівки дві таких земельні ділянки. Це ми говоримо про ті ділянки, які визначені розпорядженнями ОПА. Ми ж розуміємо, що і на інших територіях, в інших громадах також відбуваються якісь процеси, операції з поводження з відходами. То там земельні ділянки – це існуючі полігони. Там, наприклад, потужність достатня, щоб розмістити ці відходи на тих сміттєзвалищах, так скажімо. А це ділянки, які вони раніше не були визначені як сміттєзвалищем, але так як на території цих громад досить велика кількість відходів від руйнувань, і існуючі сміттєзвалища, наприклад, перевантажені, так там не можна розміщувати вже відходи, тому визначені нові земельні ділянки, це місця тимчасового зберігання, куди відповідно зосереджуються ці відходи. Кисилівка – це дві, і Іванівка – одна. Ще запитання будуть? Якщо більше запитань немає, то ми завершимо наш брифінг. Дякую, пані Наталі, за вашу розмову. Дякую вам.